Сьогодні тоді у вас дві капельниці, два уколи, і ви приймаєте таблетки, спрей вніс по листочку призначень. Зрозумів. І так 2 роки. Саме стільки минуло відтоді, як черкащанину Олексію діагностували алергію. Нині, говорить, недух переріс у астму. Перші симптоми, напевно, це був зуд в носі. І, ну, грубо кажучи, я його перепутав з звичайною ОРВІ. Потім вже пішли інші ознаки. Зуд в очах, там такого плана кашель. Подібні симптоми у кожного другого пацієнта відділення алергології, розповідає його завідувачка Наталія Гармаш. Каже, нині воно повністю заповнене пацієнтами, організм яких реагує на цвіт амброзії. Хворіють багато років. І прогрес захворювання в сезон. В полінації називається в сезон цвітіння амброзії, значний в цьому році. А коли їм стає добре в листопаді-грудні, вони кажуть, нічого страшного, все нормально, і ми на наступний рік так само зможемо зняти симптоми. З кожним роком захворювання прогресує. Аби алергія далі не прогресувала, лікарка рекомендує звернутися до фахівців і в період міжсезоння. Обов'язково, коли пацієнт почуває себе задовільно, немає ніяких скарг, треба прийти до лікаря-алерголога в поліклініку. Визначається з діагнозом і автоматично призначається по показанням алерген-специфічна терапія. Зі слів лікарки, аби вилікувати цю хворобу, потрібно регулярно лікуватися та уникати алергена. Як безпечно знищувати амброзію, розповідає екологиня Альона Голубєва. Для того, щоб видаляти цю рослину, потрібно це робити перш за все в перчатках, тобто в якихось засобах, щоб не торкалися до тіла. Навіть людина, яка не є алергіком, може бути вражена цим пилком. Вона є токсичним. У парках та скверах обласного центру рослину винищує дирекція парків. Цього року загальна площа обробки – 100 гектарів, каже пані Альона. Для порівняння це в середньому більше, ніж 100 футбольних полів, тобто об'єми колосальні. Боремось, як можемо. Зі слів екологині, навіть після знищення рослина продовжує розмножуватися самосівом. Щоб повністю побороти амброзію, власники та орендарі території повинні контролювати її ріст на своїх ділянках, пояснює начальник відділу екології міської ради Володимир Гусаченко. Кожне підприємство балансоутримувач зобов'язане на власній території та прилеглій, зобов'язане проводити заходи з утримання прилеглої території, в тому числі зелених насаджень, в тому числі своєчасне викошування газонів, карантинних бур'янів. І додає, відповідальність за утримання свого подвір'я чистим від амброзії несе кожен черкащанин. У разі захаращення доведеться сплатити штраф. Штрафи від 340 для громадян до 1780 для юридичних осіб. Ольга Мацканіч, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.